це чудове місто, як воно чудово горить. Якщо довго чекати, ми завжди можемо дочекатись якоїсь пригоди, якоїсь пожежі, якоїсь аварії, як хтось викинувся з вікна, або ще якоїсь херні. Будьте як я, чекайте, і ви дочекаєтесь, вам буде теж весело. А якщо ви хочете бути ще веселіше, то напевно купіть пиво і сходіть десь в ліс прогулятися. Можливо, ви зустрінете якусь невідому тваринку, або тваринка зустріне вас. Так, а поки що будемо насолоджуватись краєвидом і дивитись, як працюють люди, горить вогонь та тече вода.